Я знаю, що там є. Тут трави вон немерено один. Ти ту рибу сидить, де виймеш? Так, все витягнути? Так, з травою разом. Ну. Тебе є? Нема ніхіра. Ну, це гачки тут є. Ну, щось було. Так, щось тут сусне не було. Щось було, лошарик з'їло. А гад купий? Та нормальний. Гад купий. Це ми тут рибку ловимо. Ровчик, давай під сак. Як не трава, то щось. Під сак давай. Я його підкалую. Тоже нема ніхіра, да? Чи є перлєсі? А, що це? Є! Карасик! Карасик, да? Карасик? На контах не підняти. Зніму. Подлєсик. Продаємо, зразу не сидять каси. Живий. Ліани морські. Пойди такий, і все. Так, Ромчик, один. Прикольний? А? Ух ти, нічого. Ромео. У мене теж була покльовка. Та в тебе не все, ти не вмієш риболовити. Ну. Ти ще рибак починаючий, я вже професіонал. Він на свою хімію. Ти хімію додав? Да? Давай ще хімію. Вон була покльовка. І будеш сосати на свою хімію.